Вітаю, ви дивитесь новини у студії Діана Ярошенко. За добу лікарі швидкої в області 309 разів виїжджали на виклики, госпіталізували 83 особи. У Тернополі за добу 142 виклики до медзакладів доставили 68 осіб. Лікарі кажуть, доба минула відносно спокійно. Люди зверталися через розлади серця. Підвищення температури тіла, підвищення і зниження артеріального тиску, повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Вікторія Андріусі. За добу у Тернополі народилися двоє дітей. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося двоє дівчаток. Про це повідомила медсестра Зоя Швець. У перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, родів не було, повідомила акушер Надія Жаруха. Сьогодні з водойми біля Козацького острова у гідропарку Топільша в Тернополі працівники водного господарства області за допомогою земснаряду розпочнуть викачувати намул. Про це повідомив директор комунального підприємства об'єднання парків культури і відпочинку Тернополя Микола Лесів. За його словами, очистку водойми в парку розпочали 2 серпня. На це з бюджету тернопільської громади виділили 1 302 000 гривень. За його словами, роботи на цій водоймі триватимуть ще 4 місяці. Далі чиститимуть 6 водних каналів у парку Топільче. Рішення про очищення каналів і штучних водойм у парку було прийнято 23 липня на виробничій нараді в Тернопільській міській раді, на якій обговорювали очищення водних каналів. Про це повідомив директор комунального підприємства об'єднання парків культури і відпочинку Тернополя Микола Лесів. За його словами, водойми в парку не очищувалися більше 30 років. 18-річний тернополянин Назар Покоєвий потрапив у шестірку перших, хто перетнув фінішну лінію в 5-му етапі міжнародних велоперегонів Україно-Польської дружби імені полковника Скопенка, повідомила член обласної федерації велоспорту Галина Федорович. 5-й етап відбувся у суботу з 17-ї до 18:50 у польському місті Замость. Зазначу, розпочали змагання 6 серпня. Участь у них взяли 12 українців. Міжнародні велосипедні перегони Україно-Польської дружби імені полковника Скопенка проводять 63-й рік поспіль, повідомила член обласної федерації велоспорту Галина Федорович. На цьому мить у мене все. Ви дивились новини. Для вас працювала ведуча Діана Ярошенко. На все добре.